Кожен абітурієнт постає перед одним із найважливіших рішень у житті – вибір професії, університету, факультету. Якщо ти палкий прихильник українського слова та національних звичаїв, тоді тобі до нас. Якщо ти мрієш досліджувати прадавні мови, витоки нашого рідного слова, то саме українська філологія допоможе поринути у вир цікавих фактів. Навчання на факультеті – великий старт у майбутнє. Потрапивши у велику філологічну родину, у тебе не виникатиме бажання звідти піти. Адже наш факультет – це не лише місце навчання, це місце твого цілісного розвитку. Саме університет мотивує не лише вчитися, а й шукати можливості застосування професії у житті. Тож вступайте на філологію, підтримуйте рідну, солов'їну. Адже хтось воює зі зброєю в руках, а ми – зі словом на вустах. Якщо ти прагнеш знань, то висококваліфіковані викладачі відкриють перед тобою нові горизонти для науково-дослідницької роботи. Команда професіоналів-викладачів допоможе опанувати всі необхідні знання в галузі філології.